нещодавно днями ми відправили, прокуратура Одеської області скерувала до суду обвинувальний акт стосовно двох громадянок за статтею саме торгівля людьми. Це частина 2 статті 149 Кримінального кодексу України. Встановлено, що в кінці 2015 року, 2016 на початку, ці громадянки, які не являються одеситками, але вони мешканці Одеси, вони вербували дівчат для того, щоб їх потім вивозити до Турецької республіки, Республіка Туреччина. Хочу сказати, що правоохоронці їх викрили, затримали. Наразі обвинувальний акт передано до суду. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 12 років. Також хочу сказати, що їм обрано міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Вони вербували молодих одеситок. До такої якби незаконної діяльності було втягнуто 3 дівчини. А коли було передано, якою датою передано діло до суду? В цьому тижні. У лютому цього року, 2016 року, правоохоронці затримали цих двох жінок, що займалися вербуванням, та якби знову ж таки було розпочато кримінальне провадження.